5 чоловік. Оформили ми також по результати своєї роботи 6 історій успіху. Хочу наголосити на тому, що в нас тісна співпраця налагодилася ще з самого початку реалізації даного проєкту із Всеукраїнською асоціацією сільських та селищних рад. Представники асоціації, тобто сільських голів, у нас сьогодні зараз тут присутні, і ми сьогодні ще будемо один захід проводити з 2-ї години, якраз спільний із асоціацією. Тобто ми порахували за потрібне в першу чергу донести ці знання, які по-новому про те все нове, яке є в земельному законодавстві. Ви знаєте, що з 1 січня 2013 року багато змін в земельному законодавстві пройшло. І ми якраз доносимо це в першу чергу до сільських голів, тому що вони є на селі надавачами якраз первинних юридичних послуг по земельних питаннях. Тобто селянин чи власник земельного паю або земельної ділянки в першу чергу звертається в сільську раду для одержання самої першої консультації, яка йому необхідна по врегулюванню земельних відносин якихось, чи вирішення якогось того чи іншого земельного питання. Ну, якщо по історіях успіху, то я просто наведу 2 приклади, щоб ви зорієнтувалися, як ми це вирішуємо. Це в серпні було 2012 року, до нас звернувся власник земельного паю, який же тільки в той час набув власності, як успадкував, тобто земельну ділянку від покійної матері. Він звернувся до нас, що його земельний пай знаходиться дуже в жахливому стані. Оце ви бачите, ми фотографували його, тобто на його земельному паї провели таке стихійне, зробили сміттєзвалище. Підприємці, які займаються ресторанним бізнесом, це недалеко село Новоселицького району від Чернівців. Значить, наші юристи виїжджали, досліджували ту ситуацію, яка там склалася, відповідно відреагували на це, понаписували листи скрізь правоохоронні органи і природоохоронні органи. І відповідно на протязі 3 місяців змогли вирішити цю ситуацію. Тобто за сприяння якраз наших кваліфікованих юристів вдалося вирішити це питання, і фактично земельна ділянка на даний час використовується за призначенням, і вона має досить пристойний вигляд і може використовуватися за призначенням, і використовується за призначенням. Інша історія успіху – це була по Тернополю, така типова, будемо казати, що також підприємство не реєстрували, відмовили в реєстрації договорів, 661 договір відмовили реєструвати. Також затручання наших юристів, спеціалістів було в суді доказано неправомірні дії державних органів по реєстрації цих договорів, і фактично були зареєстровані договори. І багато таких випадків, дуже багато, тобто ми допомогли і престарілій жінці, тобто румуномовні, яка не змогла відстояти себе в суді, тобто її захватили обманом, захватили її земельну ділянку, її власний житловий будинок. Ми також змогли відсудити практично ту земельну ділянку, тому що старші люди, тим більше, якщо вони не дуже знають українську мову, приходиться десь свої інтереси захищати в суді, вони не мають можливості, адвокатські послуги надзвичайно дорогі, а наші юристи працюють, тобто проєкт реалізується на безоплатній основі, ми надаємо послуги, і тому люди стараються скористатися цими послугами. З 13 січня поточного року, 2014, по січень 2015 року ми реалізуємо другий етап нашого проєкту. Це ви бачите слайд на екрані. За цей короткий час, вже за 3,5 місяці, тому що я ще травень місяць не враховую сюди, в нас вже також є свої результати позитивні. Ми маємо 639 наданих індивідуальних консультацій, тобто наші юристи надають послуги як в офісі тут, приймають людей, так і консультують по телефону гарячої лінії, так і з виїздом в сільські ради. Тобто виїжджаємо по графіку в сільські ради, консультуємо людей, які потребують якраз цих послуг.